Соборна на День Європи стане пішохідною та інтерактивною зоною. Саме на центральній Вінницькій вулиці та ще чотирьох площадках розгортатимуться святкові дійства. Розважатимуть вінничан та гостей міста на Майдані Незалежності, площах Небесної Сотні та Європейській та в центральному парку біля літнього театру. Сценарій святкування складали так, аби догодити кожному городянину та гостю міста. В Майдані Небесної Сотні цілий день буде працювати благодійна крумниця, в яку вже пожертвували бізнесмени вінницькі, творчі колективи, якісь сувеніри, подарунки і все, що буде там продаватися, всі виручені кошти будуть передані на благодійність. Там же о 18:00 стартуватиме флешмоб «Я пишаюся тим, що я вінничанин». На сьогоднішній день вже візьмуть участь у цьому флешмобі десь 200-300 чоловік. У нас у всіх будуть такі футболки, на яких буде написано «Я пишаюся, що я вінничанин». Тому приходьте з дітьми, родинами. Серед новинок – прем'єра знаменитого реквієму композитора сучасності Карла Дженкінса. Структура цього твору є стандартною, як у реквієму Моцарта, Верді і інших світових імен. Але основа є сучасною, є госпільною. І вперше наш муніципальний хор Вінниця, тобто, опанував таку техніку. І, скажімо, це реквієм, ну, реквієм у нас асоціюється з чимось трагічним, а реквієм насамперед це звернення до душі, і це нічто світле. І от ми присвячуємо саме цей реквієм всім, хто боровся з європейські цінності і бореться в нашій країні, і, звичайно, тим, хто зараз захищає нашу країну на Сході. Традиційно в День Європи відбудуться фестивалі вуличного мистецтва. Загалом поставлять більше десятка вистав просто неба. Там же оживуть і скульптури. Їх буде більше сотні, чверть з них представлятимуть вінницькі аматори. Святкову атмосферу створюватимуть і смайлики, якими вкотре розмалюють люки. Ми відновлюємо мистецький сад, сад щастя. Там можна буде загадати бажання і побажати міру нашої країни. А площу Європейську віддадуть молоді. Там в четверте стартуватиме фестиваль «Студентська весна». Вперше участь в ньому візьмуть усі навчальні заклади міста. Родзинкою дійства стане картина 3х4. Її впродовж дня малюватиме художник з Одеси. Готове творіння потім поріжуть на шматки і продадуть. Гроші підуть на благочинність. Досить багато буде, ну, попередньо, да? Дали, виявили бажання і різні посли різних країн, тобто географія достатньо така обширна, і європейські країни, в першу чергу, звичайно. Ну, наприклад, вчора був у нас посол Єгипту, який теж виявив бажання подивитися, що буде саме на День Європи, наприклад. Да? Будуть наші друзі з міст побратимів, це з Кельце традиційно, з Панівежиця з Литви. Безпеку та спокій городян та гостей міста влада гарантує. Будуть задіяні підрозділи міліції, Національної гвардії, громадських формувань. Досить багато буде працівників міліції в цивільній формі чи в одежі. Ми, ну, розуміємо, що можуть бути різні провокації, можуть таке бути, але ми попереджаємо, що діяти працівники міліції, Національної гвардії, громадських формувань будуть жорстко, на любі прояви, дестабілізувати ситуацію, що 8, 9, що 16 числа. Пильними і уважними влада просить бути і самих вінничан. У разі ЧП одразу телефонувати 102 або на цілодобову варту та в СБУ. Реакція наша буде миттєвою і досить жорсткою. Любі прояви там якоїсь символіки провокаційної, наприклад, або балаклав, або просто якоїсь неадекватної поведінки будуть присікатися на місці. 16 травня День Європи розпочнеться о 14 годині, завершиться о 20 концертом Джамали на Майдані Незалежності. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».